розділю цей ефір з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя. Іване, вітаю і з Днем Державності Української теж. Вітаю, і я вас вітаю також. Дякую. Почнемо з того, що Мелітополь фігурував недавно у «Нью-Йорк Таймс». Там вийшла стаття про те, що за даними Пентагону, українські військові, які поділилися своїми планами з американськими колегами, збираються новий розпочинати етап, точніше, вже навіть почали новий етап нашого наступу, в результаті якого мають на меті звільнити Мелітополь. Очевидно, що «Нью-Йорк Таймс» читаємо не тільки ми, але й в Росії теж. Чи є у вас якась інформація про реакцію окупантів, які зараз в Мелітополі, на ці плани нашого генштабу? Ви знаєте, всі мелітопольці, я думаю, вся наша держава хоче, щоб те твердження, яке є в «Нью-Йорк Таймс», збулося, і наше місто якомога швидше було деокуповано. Звичайно, також натхнення додає і те, що через Старомайорське нашим героїчним військовим звільнене, і це також південний напрямок, який також надає натхнення всім нашим мешканцям, які сьогодні залишились в тимчасовій окупації. Що стосується безпосередньо поведінки окупантів, які залишились, які сьогодні окупували, точніше, наше місто, то сьогодні ми не бачимо руху, щоб вони виїжджали з тимчасово окупованого Мелітополя та Мелітопольщини. Навпаки, ми бачимо те, що їх кількість стає більше, транзит їхньої техніки стає більше, вони перекидають нові сили в бік Запорізького напрямку. Сьогодні насправді і фронтове місто Токмак, і Молочан стоять фортецями такого південному напрямку, який ворог намагається всіляко обороняти. І, звичайно ж, наше місто Мелітополь, навколо якого вони сьогодні будують чергові укріпрайони, мінують наші сільгоспогіддя, то все це вони продовжують робити, але все ж таки, повертаючись к початку нашої розмови, ми віримо, що те, що було надруковано вашими колегами, таки збудеться. Хочеться на це сподіватися. Тоді постає питання про діяльність наших партизан. Чи можуть вони активізувати свої сили, зважаючи на те, що, за вашими словами, росіян там стає більше? Точно можуть активізувати, і ми бачимо те, що ворог починає розганяти в своїй пропаганді, начебто він знаходить чергові схованки нашого спротиву, але все це фейк, він навмисно це робить для того, щоб підтримати колаборантів та зрадників. Про що я говорю? Вже, мабуть, другий тиждень він масово розганяє інформацію про те, що знаходить вибухівку під автівками колаборантів та зрадників, або знаходить в цілому в якихось будинках або біля них заложену вибухівку. Для чого це робиться? Ми з вами розуміємо, що після кожної ліквідації вдалої зрадників та колаборантів, то в них падає натхнення працювати на ворога. Тож сьогодні ворог не може зупинити спротив, а він може лише підтримувати це пропагандою. Саме тому він масово намагається розганяти пропаганду, начебто якісь там сходинки, знаходки. Також ми бачимо, що останніми тижнями масово в Мелітополі почалися крадіжки дешевих авто. Чому це робиться? Тому що зрадники та колаборанти намагаються пересідати на різні авто чи не щодня, і для цього змінюють свої маршрути, для того, щоб не попастися нашому спротиву і нашим партизанам. Але точно їм це не вдасться, тому що так чи інакше ліквідація колаборантів та зрадників ведеться як силами спротиву, так і самими окупантами. Наразі, коли я говорю самими окупантами, то я говорю про той факт, коли вчергове, на прикладі Веселого, на цьому тижні було змінено зрадника вже втретє, і вже знов присилають їх з Росії. Тож спротив точно слідкує за всіми тими, хто зрадив нашу державу. Ну, але може логічно припустити, що вони справді знаходять частину цих вибухових предметів, які наші партизани закладають під автомобілі, оскільки останніми тижнями я особисто, поправте, якщо це не так, не чув про успішні замахи. Ви абсолютно праві. І сьогодні спротив чинити на тимчасово окупованих територіях не те, що вкрай важко, а вкрай небезпечно. Але що стосується, чи знаходять вони справді наш спротив, то я залишив би це питання без коментарів наразі, а ми про це поговоримо з вами в Мелітополі одразу після його звільнення. Але що стосується, чи спротив продовжує функціонувати, то точно продовжує. Добре, також росіяни заточені на те, щоб провести на тимчасово окупованих територіях свої президентські вибори. Звичайно, ми будемо сподіватися, що їм це не вдасться, бо президентські вибори аж на березень наступного року в Росії заплановані, і Мелітополь – це далеко не Росія. Але хочеться зрозуміти, чи відчувається зараз якийсь тиск у зв'язку з цими адміністративними планами. Паспортизація посилена, мобілізація… Наразі ворог планує провести вибори 10 вересня, вже через трохи більше, ніж через місяць.
Вони 10 вересня, в єдиний день голосування РФ, будуть намагатися на тимчасово окупованих територіях провести фейкові вибори, де вони хочуть обирати депутатів місцевих рад, регіональних рад, а може губернатора, я навіть не знаю. Тож, але ми всі розуміємо, що це не про вибори, це про той фейк та фарс, як вони, наприклад, робили минулого року з проведенням фейкового референдуму. Що є для нас корисного в цих виборах? Наприклад, те, що вони сьогодні вже публічним зробили список кандидатів, тих, хто погодилися йти на вибори від партії «Єдина Росія» і на всю тимчасово окуповану Запорізьку область, таких кандидатів 700. Тож ми чітко знаємо перелік цих 700 людей, по яким точно наші силові структури будуть відкривати карні справи, і точно вони будуть покарані за їхнє зрадництво. Але що стосується самих виборів, то вони цікаві правила для них сьогодні готують. Наприклад, голосувати можна як по українському, так і по російському паспорту. Наприклад, голосувати можна не лише по прописці, а там, де ти будеш знаходитись. Тож, в мене жодного сумніву немає, що в своїй пропаганді вони розгонять явку та результат про 110%, але це точно не буде мати нічого спільного, дійсно, з бажанням та думками наших мешканців, які залишились в тимчасовій окупації, тому що вони продовжують чинити спротив. І коли ви питаєте про паспорти, то наші мешканці продовжують відмовлятися від цих бумажок. І як приклад того, що вони дозволили на виборах голосувати і без російських паспортів. Навіть з тиском, навіть з тим, що вони обмежують виїзд швидкої допомоги, навіть з тим, що вони обмежують виплати матеріальної та видачі гуманітарних наборів без розпаспортів, навіть з тим, що вони забирають в комендатуру тих людей, які не беруть рашистські паспорти, все одно наші мешканці продовжують чинити спротив. І останнє запитання, пане Іване, чи вдається, чи точніше, я сформулюю по-іншому, є можливість доносити хоча б частину інформації до окупованих територій тимчасово? От, бо ми про це говоримо в ефірі марафону, але за вашими даними, наприклад, марафон чи інші українські джерела інформаційні на окупованих територіях транслюються хоч якось? Я впевнений, що і наш з вами ефір будуть дивитися мешканці на тимчасово окупованих територіях. Звичайно, це надскладно і небезпечно. Тому сьогодні основне спілкування з нашими мешканцями в тимчасовій окупації завдяки соціальним мережам та месенджерам. Звичайно, телебачення менше дивляться, і це лише через інтернет, можливо, з використанням VPN-у. Але точно наші мешканці слідкують за тими новинами, які відбуваються. Хоча це небезпечно, тому що під час обшуку, якщо ворог знаходить український контент в смартфонах та гаджетах наших мешканців, то це чітко сигнал для ворога, що ці мешканці чекають на повернення України, та вони для них потенційно небезпечні. Тому ми консультуємо наших мешканців в такій інформаційній безпеці, як правильно цим користуватися, щоб ні в якому разі не потрапити в небезпеку від ворога. Дякую, пане Іване, що знайшли можливість до нас долучитися. Іван Федоров був на зв'язку.